Посилені заходи безпеки і підвищена зацікавленість публіки. У суді в Брукліні розпочали процес справи «Ель Чапо» або «Коротуна». Таке прізвисько має мексиканський наркобарон Хоакін Гусман Лоера. За визначенням американської влади, він найвідоміший злочинець сучасності і перший з часів Аль Капоне – ворог суспільства номер один. Ель Чапо звинувачують у контрабанді кокаїну, героїну і інших наркотиків в Сполучені Штати на 14 мільярдів доларів. За ним, на думку слідчих, нелегальна торгівля зброєю, відмивання грошей, вбивства, викрадення та інші злочини, скоєні членами його наркокартелю Сіналоа. Адвокати Гусмана не відповідали на запитання журналістів перед початком слухань. Раніше вони заявили, що будуть наполягати на тому, що їх клієнт не відіграв важливої ролі в діяльності картелю. Дружина Коротуна, колишня королева краси Емма Коронель Айскуро, теж не щедра на коментарі. Режим безпеки під час процесу настільки суворий, що представник суду не дозволив Ель Чапо навіть обняти жінку. Імена присяжних тримають у секреті. У зал засідань і на зворотньому шляху їх супроводжуватимуть федерали. Гусман вже двічі сидів у мексиканській в'язниці. Сполучені Штати не довіряють пенітенціарній системі сусідньої держави і домоглися екстрадиції Ель Чапо. Якщо його визнають винним, 61-річний Гусман проведе залишок життя за ґратами. Хоакін Гусман Лоера посів 24-те місце в рейтингу найвпливовіших людей світу за 2011 рік. Після вбивства американськими військовими Усами Бен Ладена став найнебезпечнішим злочинцем світу.